Ось на цьому штрафмайданчику на околиці Тячева знаходиться наразі автомобіль ВАЗ-2110 темно-синього кольору 2001 року випуску. Машину вилучили Василя Куцина, жителя села Вонігово, що на Тячівщині, після ДТП ще у березні 2015 року. Через десь рік прийшли поникати, машину розібрали, нам двері познімали, салон порозбирали, фари. Що може було таке познімали? Ну, та би їм до них туди би повертали, то вони кажуть, у нас охрани не було, там нічого такого, просто лише машини стоять, кажуть, то вам не будуть вертати, бо не ваша одна машина там. Там машину повну порозбирали. Ось так виглядає зараз машина. Варто додати, поки оператор за огорожі знімав штрафмайданчик, ніхто не відреагував. Охорони немає, камер відеоспостереження теж. Єдина жива істота прив'язана до будки собаки. Хвилин через 20 до нас таки вийшов чоловік, який виявився охоронцем. Коментувати відмовився, але до свого безпосереднього керівника подзвонив. Я не маю з вами спілкуватись можливості. Аби з'ясувати, чому автівки на штрафмайданчику не охороняли та хто буде відповідати за те, що машини розібрали на запчастини, звернулися до Тячівського відділку поліції та очільник каже, що це не їх юрисдикція. На території Закарпатської області, ну в тому числі в Тячів, як і на території всієї України, всі штрафмайданчики охороняються і обслуговуються державним підприємством «Укрінформресурс». Саме ці люди, які займаються охороною цих штрафмайданчиків, відповідають за всі ті транспортні засоби і за їхню цілісність, які знаходяться на тих територіях, ну, за охорону яких вони відповідають. Оскільки вони займаються охороною, то будь-які втрати компенсуються з їхнього боку. Оскільки вже з'ясували, до кого звертатися з претензіями, кілька порад від юристів для отримання компенсації за розібрані авто. При переданні транспортного засобу, чи вилучені посадовими особами, чи патрульної поліції, чи слідчими органами, чи будь-якими іншими органами, обов'язково складається відповідний акт чи протокол, в якому фіксується, і просив би це чітко запам'ятати, щоб максимально записували ідентифікацію транспортного засобу, номера, агрегати, яких додаткових аксесуарів, чи внутрі автомобіля, чи зовні, марку, модель, колір і ключове слово, зовнішньо не пошкоджений. Крім того, щоб такі особи, від яких вилучають транспортний засіб, робили фото, підписи, щоб були особа, яка передає автомобіль, слідчий, патрульний, чи особа, яке підприємство бере на зберігання, і печаточка. Маючи такий акт обстеження автомобіля, власник робить експертну оцінку, сплачує судовий збір і подає до суду. Лише так потерпілий зможе розраховувати на відшкодування збитків.